Отже, давайте зануримося в цю захопливу тему. Чи спадало колись на думку, що мова трансформерів – це не просто якісь механічні звуки? Насправді, це ціла операційна система, яка керує їхньою соціальною та технологічною взаємодією. У цьому аналізі ми побачимо, що мова трансформерів – це глибоко інтегрована система. Тут кожен сигнал – це одночасно і слово, і команда до дії. Це надзвичайно складний інструмент, який буквально сформував їхню цивілізацію. Почнемо з основ. Кібертронська комунікація – це не примітивні звуки, як у біологічних істот. Ні, це щільні цифрові потоки. І найцікавіше, що вони виникли у вакуумі, що робить цю мову абсолютно унікальною. І щоб зрозуміти, як вони спілкуються, варто поглянути на цілком реальну технологію Power Line Communication, або ж PLC. Простими словами, це коли по одному й тому ж дроту одночасно передається і електроенергія, і інформація. І ось тут просто неймовірна аналогія. Уявіть на мить, що ви можете надсилати гігабайти даних через власні кровоносні судини. Саме так кібертронці могли б використовувати свої внутрішні енергосистеми для тактильного обміну інформацією. Це мова, яку можна буквально відчути. Так от, вони поєднують різні методи. PLC для передачі, скажімо так, сухих даних, а широтну імпульсну модуляцію для кодування емоцій. Змінюючи тривалість і частоту енергетичних імпульсів, вони передають радість, гнів чи смуток. Це абсолютно унікальне поєднання інформації та почуттів. Ну добре, а з чого все почалося? Це підводить нас до самих витоків їхньої мови, історія якої сягає найперших кібертронців. Ми побачимо, як ієрогліфи їхніх колишніх господарів, квінтесонів, поступово перетворилися на легендарну сакральну мову праймів. А історія їхньої мови – це ж справжня драма. Зрада, несподівані відкриття і, звісно, становлення нового лідера. По суті, це розповідь про те, як звичайний шахтар на ім'я Оріон Пакс перетворився на героя для цілої цивілізації. І ось тут ключовий момент. Уся їхня стародавня мова і культура зберігається в легендарній матриці лідерства. Це не просто артефакт. Це, по суті, справжній акумулятор мудрості всіх попередніх поколінь праймів. І ось ця культова фраза, яку ми так часто чуємо від Оптімуса Прайма, ідеально втілює той самий початковий ідеал єдності, що був закладений у мові праймів. Але як це часто буває, єдність була зруйнована. І це призвело до лінгвістичного розколу, який наче дзеркало відобразив ту руйнівну громадянську війну, що спалахнула на планеті. Подумайте тільки, ідеологічний конфлікт між двома колись найкращими друзями став причиною розколу цілої цивілізації і, звичайно, їхньої мови, яка розділилася на два ворожі табори. І це чудово показує, як їхні протилежні філософії створили два абсолютно різні діалекти. Мова автоботів, вона поетична, ідеалістична, зосереджена на захисті. А мова десептиконів – це суворий, мілітаристичний шифр, націлений на ефективність, руйнування та беззаперечне виконання наказів. Гаразд. А тепер давайте подивимось, як ця мова живе і дихає сьогодні. Зазирнімо в їхній повсякденний сленг. Це завжди найцікавіше. Вивчення їхнього сленгу чітко доводить, що це жива, динамічна культура. Наприклад, вислів «gone binary» – це їхній аналог нашого «з'їхати з глузду». А іскра – це не просто якесь джерело енергії. Ні, це їхній еквівалент душі, саме ядро особистості. Отже, що ми маємо в підсумку? Це дослідження показує, що за всією цією металевою бронею ховається надзвичайно складна і глибока культура, де комунікація та самоіснування просто нероздільні. І наостанок, питання, яке залишається відкритим. Якщо машини створюють власну культуру, то як еволюція їхньої мови може зрештою змінити не тільки їх самих, але й нас, їхніх творців? Є над чим замислитись.